З майбутнім чоловіком Богданом Демчуком Надія познайомилась у соцмережі у 2016 році. Він служив у військовій частині в Рузуфі на Донеччині. Надія жила в Мангуші. За кілька днів переписки Богдан запропонував зустрітися. Через місяць він мені запропонував, каже, збери речі, ми їдемо до мене додому. Ну, ми приїхали, познайомилися його зі всією родиною. А ми у нього побули вдома десь 2 тижні. Потім я узнала, що я забеременіла від Богданчика. Він дуже був рад. Ми тільки пішли на УЗІ, так він одразу, все, ми рожаємо. Уже всім взяв, позвонив своїм друзям, з ким він служив, і сказав, все, ми беременні, ми рожаємо. Що вихідних Богдан намагався вивести сім'ю на природу. Він любив рибалити, навчав цьому малого сина Михайлика. Він був найкращим чоловіком та батьком, каже Надія. Для дитини він нічого не жалів ніколи, от все от купляє. Він як сказав, я працюю для того, щоб у сина було все. Ну, так воно дійсно і було, що для сина він нічого не жалів. Сина для нього було, ну, все для нього було. Сина – це найкращий, як і для мене зараз, то що це татовина копія, як-никак. Це для нас найкраще, наверное, чудо, що произошло. Пам'ять сталася від Богданчика. 15 лютого 2022 року, в день народження сина Михайлика, Богдану зателефонували та сказали приготувати тривожну валізу для можливої евакуації, пригадує Надія. Тоді, каже, запропонувала йому виїхати за кордон. Він сказав, я нікуди не поїду, так як я вже був в зоні АТО, тут моя рідня живе, тут мій син живе на українській землі. І він, як би мені сказав, ні, я буду до кінця стояти за Україну. І він там залишився. 24 лютого Надія востаннє бачила Богдана, коли він саджав її сином до евакуаційного автобуса до Запоріжжя. З чоловіком, перебуваючи вже у Хмельницькому, спілкувалася через голосові та відеоповідомлення. Каже, знала, що йому важко на Азовсталі. Він, виходить, написав, якщо з ним щось трапиться, то якби, щоб син рос на території України, щоб нікуди він не їхав назад, в Маріуполі та по ДНР, вже зараз все. Він одразу мені сказав, щоб ви були на території України. Навіть я хочу, щоб син виріс щирим українцем. 29 квітня вранці вона отримала від нього останнє повідомлення. Наступного дня зателефонував молодший брат Богдана Олег, який разом з ним перебував на Азовсталі. Він каже, Богданчика нема. Потім патронажна служба також позвонила і сообщила, що у них був виїзд. Там їх було 8 чоловік, виходить. 4 вижили, 4 загинули прямо на місці. Сину Михайлику про загибель тата Надія не могла сказати. Натомість бабуся Тетяна сказала, що тато став зірочкою в небі. Богдан не дожив до свого 27-річчя півмісяця, каже мати Тетяна Демчук. Тато дає, зараз у полоні її молодший син Олег, який теж служив у полку Азов. Вона хоче, щоб про них не забували. Тому що вони дуже в критичній ситуації, їх треба дуже обміняти, тому що, я ж кажу, чим довше це буде продовжуватись, тим може хуже бути. От і все. Навколо азовців багато дуже спекуляцій і всяких домислів, слухів і байок. Не тільки боронили свій край, свою Україну. Вони її люблять безмежно. І любили, і будуть любити. І ми ждемо, що найшвидшого обміну. Ждуть його рідні і переживають, і надіються, що все буде добре. Надія не вірить у смерть коханого, доки не побачить тіла. І сподівається на диво. Вона досі пише йому повідомлення, каже, так легше переносити біль. Указом президента України обох азовців Богдана та Олега Демчуків нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Богдана посмертно. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.